Писемні історичні джерела, якими бувають писемні джерела. Для відтворення минулого сучасні вчені історики найчастіше користуються писемними джерелами. До них належать різноманітні написи та документи, створені людьми за допомогою знаків і символів. Письмо виникло понад п'ять тисяч років тому. Люди не завжди писали на папері чи в гаджетах за допомогою літер. Спочатку про важливі події свого життя люди сповіщали на камені, різноманитних дощечках, посуді, кістках. У стародавньому межиріччі основним матеріалом для письма були випалені глиняні таблички, а жителі стародавнього Єгипту писали на папірусі. Наші предки українці для письма використовували кору берези, бересту та пергамент матеріал стелячої шкіри. Батьківщиною сучасного паперу вважають Китай, де за свідченнями китайських літописів майстер Цай Лун у 105 році нашої ери винайшов папір. До цього для письма використовували бамбук. Протягом тисячоліть змінювалося і саме письмо. У давнину люди розповідали про важливі події свого життя за допомогою знаків малюнків, піктографічного письма. У деяких народів знаки письма, що позначають окремі звуки чи навіть цілі слова, називають ієрогліфами, а письмо ієрогліфічним. Навіть у наш час у Китаї, Японії, Кореї послуговуються ієрогліфічним письмом. Близько 15 століття до нашої ери з'явилася абеткова писемність, де один знак передає один звук. Батьківщиною цього виду письма був близький схід, де жили семітські народи, євреї, фінікійці та інші. Важливим їхнім заняттям була торгівля, що потребувала ведення чіткого обліку товарів. Для швидких записів і було винайдено просте і зручне письмо. Його основою стала єврейсько-фінікійська абетка, у якій літери позначали окремі приголосні звуки. Від цього абеткового письма походить більшість сучасних писемностей. Зокрема, українська абетка походить з кирилиці, яка перероблена з грецької, а грецька побудована на основі фінікійської. Для дослідження історії України вчені послуговуються широким колом писемних джерел. Згадки про події на наших землях містяться у працях давньогрецьких, римських, арабських, європейських мандрівників, учених, політиків. Важливим писемним джерелом історії Русі України є літописи, твори, у яких оповідь про події велася по руках. Багато цікавої інформації про події історії вчені дізнаються з хронік, мемуарів, спогадів, різних документів, матеріалів, газет, журналів та інших письмових джерел. Як за допомогою історичних джерел написати правдиву історію? Виявлення і підбір потрібних для дослідження історичних джерел є складною справою. Спочатку необхідно вивчити публікації інших учених, а також ознайомитися з узагальнювальними працями з теми дослідження. Таким чином з'ясовують, які саме історичні джерела треба шукати. Усі знайдені джерела перед використанням необхідно ретельно дослідити, зокрема, вчені встановлюють час. І обставини створення писемної або речової пам'ятки з'ясовують інформацію про автора документа, першовідкривачів джерела. Дослідники ретельно опрацьовують зміст документа і його вплив на життя суспільства, вивчають матеріал, з якого виготовлені пам'ятки тощо. Для дослідження писемних джерел важливо добре знати мову, якою вони створені, адже мови народів світу постійно розвиваються, а деякі вже належать до так званих мертвих мов. Ними вже не розмовляють сучасні народи. Важливо перевірити надійність і достовірність джерел. Автор джерела міг записати недостовірні дані з різних причин. Або не був очевидцем описаних подій, або з певних причин боявся писати правду чи навмисне подав недостовірну інформацію. Для найбільш правдивого відображення минувші невчені зіставляють дані з різноманітних історичних джерел і лише тоді роблять висновки і узагальнення.